Чи можна уявити собі українське Різдво без традиційних колядок, зокрема і під час пандемії? Запитали у містян, чи впустили цьогоріч до себе колядників. Ні, цього року ні. Домофон поставили. Зазвичай святкую, але ніхто тут не приходить. Я питав своїх колег, до них ніхто не приходив, не колядував. Мабуть, це зв'язано з локдауном, не кожен з батьків хоче відправляти своїх дітей, як то кажуть, по хатам. Тут більше посівають, менше колядують, щедрують ще з вечора. Мають хлопці, дівчата перелягтися і ходити з музикою, щедрувати. Обов'язково. І ми запускаємо, тому що це потрібно, вони приносять. Якщо ти даєш, то буде тобі удача. Незважаючи на те, що зараз там пандемія, заходять все як в масках і все. Зараз дуже багато людей дуже бояться захворіти, а так ще й по квартирам ходити. Якось не ходять цього року. Ні у мене, ні у моїх знайомих не було. Якщо через пандемію колядувати від хати до хати страшнувато, можна заспівати онлайн. Так зробили 7-річна Марія та 5-річна Владислава. Батько дівчат опублікував їхні колядки у Фейсбуці та додав номер картки на подарунки дітям. Давай. Добрий вечір тобі, пане господарте, ладуся. Ой, ладуся, зеле, син Божий народився. А як ви взагалі ставитеся до такого якогось онлайн-колядування? Могли б піти просто до сусідів, там до якихось родичів і фізично поколядувати? От чому, можливо, не зробити? Скажімо так, в умовах пандемії, ковіду, я вважаю, це такий самий безпечний спосіб підтримати наші традиції та відсвяткувати це свято. Сірший рік, сірівочка, прилетіла ласовочка, став собі сіпатати, господаря викликати. Склалось так, що вони лягли спати, а я всю ніч відписувався людям, приймав привітання та гроші. На утро вони встали, я їм надав звіт, і на наступний день воно почало набирати все більш та більш обертів. Лунали колядки і на 9-му каналі у виконанні вихованців Пласту. Хтось колядує вперше, хтось уже кілька років, та всім учасникам вертепу подобається вивчати нові колядки. Кажуть, не подарунки головне. Мені подобається коляда не тільки за того, що нам дають гостинці, гроші, а й за того, щоб приносити людям добро, щоб вони теж до цього хотіли прилучитися. У мене породжується щастя, радість, коли я приходжу і дарую людям любов до хати і бажаю їм добробутку, щастя, здоров'я, щоб вони гарно провели ці свята. Це були дві зірочки, ті, що вони дерев'яні, це зробили в Львові і нам передали. Ми їх прикрасили такими бомбончиками і стрічечками. Зазвичай пластуни у передріздвяний час подорожують Україною та вивчають традиції. Цьогоріч пандемія перемістила мандрівку онлайн і розширила кордони. Колядували разом з діаспорянами. І дуже було цікаво спостерігати, коли, наприклад, родина з Нідерландів або з Канади, вони колядують українською мовою, але, звісно, вже зі своїми акцентами, але все одно ж це українською і так по-рідному і щемливо. Фольклористи кажуть, колядувати можна з 6 по 15 січня, тож встигаєте ще заколядувати і своїм близьким. А наші колядники вирушили вітати зі святами далі. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу.